Мої вітання. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва і далі коротко про головні теми випуску. Завищені тарифи, безпідставне підвищення. Залишиться без сполучення, аварійна переправа. Латають дороги, ямковий ремонт. Стали мобільнішими. Нова швидка, висадка дерев, весняна акція. Екзотика в обласному центрі, виставка тераріумів. Відклали розгляд. Питання виділення Україні наступного траншу відсутнє в плані роботи Ради директорів Міжнародного валютного фонду, розписаному до 7 квітня. Згідно з інформацією, на 29 березня заплановані консультації з владою Нігерії та Нідерландів. На початок квітня – обговорення співпраці з представниками Сан-Марино та Беніну. При цьому українське питання в плані роботи Ради директорів МВФ відсутнє. Національний банк вже передав уточнені макроекономічні показники бюджету до Міжнародного валютного фонду для прискорення виділення чергового траншу Україні. Рівень оплати закарпатцями за житлово-комунальні послуги у січні-лютому склав 65,5%. Нарахування за ці місяці за комуналку склали 626 мільйонів гривень. Населення ж області сплатило лише майже 411 мільйонів гривень, включаючи погашення боргів попередніх періодів. Заборгованість населення з оплати житлово-комунальних послуг на кінець лютого 2017 року становила за газопостачання 780,5 мільйони гривень, за централізоване водопостачання та водовідведення – 50 мільйонів гривень, за утримання будинків і споруд та прибудинкових територій – 40 мільйонів гривень, за централізоване опалення та гаряче водопостачання – 20 мільйонів гривень, за вивезення побутових відходів – 13 мільйонів гривень. Зменшення заборгованості населення за житлово-комунальні послуги перед підприємствами, що їх надають, сприяють договори з реструктуризації боргу. З початку року було укладено 131 договір з підприємствами тепло-, воду- та газопостачання на загальну суму 800 тисяч гривень. З квітня українці платитимуть за газ більше. За блакитне паливо абоненти будуть отримувати дві квитанції. Відповідне рішення прийняла Нацкомісія регулювання енергетики та комунальних послуг. Новий тариф є абонплатою за підключення до системи газопостачання і буде оплачуватися щомісячно на підставі потужності лічильника незалежно від фактичного обсягу споживання. У новий тариф закладено витрати «Укртрансгазу» на транспортування газу магістральними газопроводами до газорозподільних систем, повідомляє агентство. Поки ціна для населення встановлена на рівні нижче тарифу для промислових споживачів, однак планується, що протягом 3 років рівень тарифів буде вирівняний. За інформацією комісії, абонплата за розподіл для найбільш поширеного типу лічильника на місяць становитиме близько 92 гривень на місяць. У 2015 році Ужгороді сплачували за водопостачання за завищеним тарифом. Принаймні, такої думки дотримується Закарпатська обласна прокуратура, яка днями порушила кримінальне провадження стосовно комунального підприємства «Водоканал» міста Ужгород. Незаконним у формуванні тарифу прокуратура вважає безпідставне включення коштів амортизаційних нарахувань, які вже були враховані в ціну за централізоване водопостачання та водовідведення. Докладніше у сюжеті. Перевірка Закарпатською обласною прокуратурою формування тарифу на водопостачання та водовідведення в Ужгороді виявила грубе порушення. Мова йде про 2015 рік, коли ужгородці сплачували за надані послуги за завищеним тарифом. При детальному вивченні документів прокуратура виявила, до структури тарифів було безпідставно включено кошти амортизаційних врахувань. На 2015 рік, коли йде формування тарифів, має бути певне обґрунтування. Тобто такі тарифи, про як пропонує водоканал, припустимо, і йде пункт. Пункт такий, чому потім на виході ми маємо ту суму, яку сплачують ужгородці за водопостачання. В ці тарифи пункт був безпідставно включений пункт про асигнування. Асигнування – це сума, яка мала збиратися разом з усіма коштами тарифами, яка потім буде використана на ремонт мережі. Загалом у такий спосіб Ужгородський водоканал, на думку прокуратури, незаконно зібрав понад 900 тисяч гривень. Ці кошти, згідно з документами, мали піти на ремонт мережі. Однак вони не були використані та залишаються на рахунках підприємства. Це підприємство мало цю фірму на рахунках. Тобто ці кошти, ця сума, яка мала йти для асигнувань, вона вже була на рахунках. І вона була безпідставно стягнута в якості тарифів, в суму цю, була безпідставно стягнута з ужгородців і не використана на ремонт.
Тобто таким чином виходить, що ми сплатили ці кошти, але вони використані не були, вже будучи на рахунках, тобто ці кошти для того, щоб зробити ремонти, вони вже були. І плюс їх з нас іще раз стягнули. Натомість у самому водоканалі про порушення кримінального провадження почули тільки від ЗМІ. Як зазначив керівник підприємства, найближчими днями очікує слідчих прокурорів або ж готовий сам прийти в прокуратуру та надати всі необхідні документи. Інкриміновані ж порушення в тарифі, який на цей час складав 12 гривень 60 копійок, відкидає. Каже, все було в рамках чинного законодавства, а отримані кошти підуть на ремонт системи в цьому році. Ніякого дублювання в тарифі не було. В тарифі закладена інвестиційна складова в об'ємі амортизаційних відрахувань за попередній рік. І в 2015 році інвестиційна програма була виконана в частині і в сумі більшої, ніж була зазначена в інвестиційній програмі. Але з тих заходів і міроприємств НКРІКП вибрало ті, які відносяться до покращення, поліпшення основних фондів, і є ті, які вони не віднесли. Там всі аварійні ремонтні роботи, які виникають щоденно при збитковому тарифі, ми маємо це робити. Кримінальне провадження розпочато за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Якщо вина правоохоронцями буде доведена, то винуватцям загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна, а також позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. До редакції М-студіо звернулася жителька Мукачева. Жінка каже, у її будинку з кранів тече брудна вода. Щоб розібратись у ситуації, наші журналісти звернулись до комунального підприємства «Мукачеводоканал». Тож більше розкаже Олександра Балох. Жінка обурена. Каже, майже протягом тижня доводилося купувати питну воду у магазині, бо тим, що текло із крану, не наважувалася навіть мити руки, не те, що споживати. Я включила воду і дивлю, хотіла помити, повбирати одну, друге, дивлюся, вода пішла чорна. Вода до такої степені пішла чорна, що я не знала, чи то, що то таке, чи мазута, чи що. Коротше, всю цілий день вода йшла така. Не можна ні скупатися, не говорячи, що їсти, зварити, посуду мити, стирати. Я воду вилавлювала, щоб могла хоча б чорне білье постирати. За словами пані Надії, така ситуація із водою не тільки у неї, а й практично у всіх жителів її вулиці, а також Ярослава Мудрого. Жінка каже, зверталася і до управління міського господарства, і до Мукачівського водоканалу. Там цю ситуацію їй пояснили так. Пішла в водоканал до головного інженера, він там почав показувати, що деякі, що, мол, йдуть роботи, мол, у зв'язку це з цим, це все з цим зв'язано, труби не міняні 30-40 років. Поки ми спілкувалися із пані Надією, до неї завітали і працівники водоканалу, аби узяти проби води для аналізу. Прорив труби може бути запросто. І поки її не устранять, вода буде йти грязна. За коментарем стосовно цієї проблеми ми звернулися до Мукачівського водоканалу. Однак тут на наше запитання відповісти не змогли, оскільки головний інженер комунального підприємства був на виїзді. Попросили написати інформаційний запит. Тим часом пані Надія каже, сплачувати за воду цього місяця не збирається, уже написала заяву. Сподівається, проблему цю таки усунуть, бо невідомо ще, чи не несе ця вода загрозу для здоров'я. Через глибоку яму на дорозі Мукачево-Рогатин загинув чоловік. Ще на початку 2017 року між населеними пунктами Тячів та Буштино трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі одного авто. Як з'ясували експерти та слідчі, водій «Фольксвагена» влетів у яму, внаслідок чого злетів з дороги та зіткнувся з деревом. Водій помер на місці події. Актом обстеження дорожніх умов на місці події зафіксували пошкодження асфальтного покриття довжиною 1 см 2 мм, шириною 8 мм. Тячівська місцева прокуратура розпочала кримінальне провадження за фактом порушення правил, норм і стандартів, які стосуються убезпечення дорожнього руху, що спричинило загибель людини. Тячівською місцевою прокуратурою розпочато кримінальне провадження за фактом порушення правил, норм і стандартів, які стосуються убезпечення дорожнього руху, що спричинило загибель людини. Це стаття 288 Кримінального кодексу України. Йдеться про випадок ДТП з смертельними наслідками на Тячівщині. І прокуратура вважає обґрунтовано, що однією з причин цього ДТП, яке повлікло за собою смерть людини, став неналежний стан автомобільної дороги в області. Спортний засіб, з'їхавши на узбіччя і зіткнувшись з деревом, це була причина того, що колесо потрапило у вибоїну, які були на дорожньому покритті.
На Міжгірщині активно відновлюють автошляхи. З покращенням погодних умов дорожники приступили до ремонту доріг. Почали латати ями від районного центру, які ділянки на черзі, дізнавалась Ірина Ковальчук. Частина дорожників виконує підготовчі роботи, частина укладають асфальтобетонною сумішю, кипить робота у селищі Міжгір'я. Тут дорожники латають ями на центральній вулиці Шевченка. Тамтешні кажуть, капітально не ремонтували дороги вже років 15. Лише латали, але після зими раді й такому відновленню дорожнього полотна. Це такі, як ями, такі, як в центрі, вони ще коло того, то всюди так, а вниз там ще по центру. Поточення, я не знаю, як там, бо там не був ще поточення. Звісно, страшно. Особливо після зими. Та й то видно, не треба далеко, яма на яму. Тепер щось це мили, ми бачите, що з того вийде. Це надовго то буде. Не дуже файно ліплять. Ремонтує ділянку дороги Долина-Хуст на 74-му кілометрі бригада Міжгірського райавтодору. Горячим асфальтобетоном. Відповідно по технології з фрезуванням, профрезовуємо яму, фрезою, проливанням смоли, ну і укатку відповідно катком. До кінця неділі пройти вже центр Міжгір'я і дійти десь до 76-77 кілометра, ну а вже відповідно далі будемо перебиратися на дорогу Нижні Ворота вулиць Міжгір'я, так як ми це у поміч стаємо Хуському дедові, який обслуговує цю дану дорогу, долина Хуст. Дірявні дороги – проблеми не тільки Міжгір'я, а й усього району. Практично кожен населений пункт та автошляхи між ними потребують відновлення. Не виняток і село Нижній Студений. У нас отвратительні дороги. Дуже. Чесно вам скажу. Оце нереально, навіть ходити. Ми виготовили проєкт на кошторисній документації, де саме погана дорога на три участки, де дорога село Вербухує 15 кілометрів. Ну і такі участки, три, що потрібно провести капітальний ремонт. Поїхали, друге, бачите. Ми виготовили проєкт на кошторисній документації і вартість цих робіт сказати 2,5 мільйона гривень. У районній раді чиновники запевнили, що за місяць-два залатають усі ями. Впевнено, нормально, при нормальному температурному режимі ямковий ремонт доріг. Я думаю, що за місяць-півтора ми з усіма районними дорогами ми справимось. Ну, райавтодор. Мало котра людина, виходячи на вулицю, розуміється, за ким ці дороги, чи це є за областю, чи це є за районом, чи це є комунальні, які на балансі сільських та селищних рад. Що є в районі, від маленької до великої дороги, це все наша проблема, загальна, спільна, і вирішувати її треба разом. Цього року заплановано досить великий спектр, перелік виконання робіт на автодорогах. В основному плануємо спрямувати, нема місцевих коштів, але кошти плануємо спрямувати з фонду регіонального розвитку, з обласного бюджету і з державного бюджету. Ну, на жаль, раз поки що на теперішній час не маємо конкретних об'єктів, на які вдасться залучити кошти, але майже кожна сільська рада розробила по декілька проєктів, які будуть слугувати якраз для того, щоб провести капітальні ремонти доріг. Загалом у районі виготовлено проєктно-кошторисної документації з ремонту доріг на 20 об'єктах. У тому числі і найпроблемніші ділянки автошляхів, підпірні стінки та мости. Варто сподіватися, плани чиновників дорожники втілять у життя і покращать життя місцевим та гостям Міжгірщини. Жителі села Красна, що на Тячівщині, ризикують залишитися без моста, через що майже третина села може бути ізольованою від цивілізації. На лівий берег Тересви не зможе дістатися ні швидка, ні автівки із продовольством. Тему продовжать мої колеги. Треба мати неабияку мужність, аби перетнути цей міст у селі Красна, що на Тячівщині. Гуркіт металу, небезпечні вібрації та постійна загроза обвалу переправи лякають навіть місцевих мешканців. До цього звикнути майже неможливо, кажуть люди. Ми скоро зробити цей мост, бо не можеш їхати по ньому. Машини бояться, всі одекадоці доходять, а сідося бояться їхати через нього. Проблема із залізним мостом у селі не нова і потребує вирішення вже не перший рік. Через неї потерпають як автовласники, відірвані шматки металічного настилу ріжуть колеса та відривають патрубки, так і звичайні пішоходи, які через дірки у покритті ламають ноги. Іде кінь, худобу жнуть, сюди переганяють, то ламли ноги, то залізаємо, вже ще не нога, і тут неодноразово вже було, що порізали коні ноги.
Ну так, зараз можна буде не їхати. Хліб, щось сюди, ну нічого не може проїхати. Та пошкодження покриття мосту – це ще півбіди. В останній час з'явилася висока вірогідність того, що переправа, що з'єднує правобережну і лівобережну частину села Красна, може взагалі зникнути. Тримкі води місцевої річки день у день руйнують бетонні опори. Якщо це станеться, то тоді майже третина села, а це 400 дворогосподарств, опиниться у повній ізоляції. До людей не те, що хліб не можна буде завести, надати їм невідкладну медичну допомогу також буде дуже складно. Ну, може бути. Може таке, якщо дамби от можете зазняти, може то буде видно в воздусі, там десь за півтора метра, що хіба на тваях, бетон не на ґрунті стоїть. Що ймовірно, що може завалитися. У сільській раді кажуть, що про проблему знають і роблять все, аби врятувати міст. Однак, на жаль, обставини поки що сильніші за прагнення керівництва населеного пункту. Як завжди, все впирається у фінансування. Єдиний міст через річку такий, що ним проходить транспорт, машина їздить. У нас лише там у началі села такий місток є. Пішохідна, це такий один лише міст у нас. У першу чергу в селі Красна планують завершити проєкт із берегоукріплення, на який вже зроблено кошторис, після чого, можливо, візьмуться лагодити міст. Коли це відбудеться і чи протримається переправа, до того часу невідомо. Для забезпечення функціонування Закарпатського обласного комунального підприємства Міжнародний аеропорт Ужгород обласна рада ухвалила рішення про звернення, адресоване Кабінету міністрів України. У документі зазначається, Міжнародний аеропорт Ужгород – підприємство, що надає послуги з аеропортового обслуговування повітряних суден. У зв'язку з тим, що маневрування літаків для заходження на посадку та після виліту з аеропорту здійснюється через повітряний простір Словацької Республіки. Після закінчення терміну дії 16 червня 2016 року угоди між Кабінетом міністрів України та урядом Словацької Республіки про передачу відповідальності за забезпечення обслуговування повітряного руху та про експлуатацію Міжнародного аеропорту Ужгород введено обмеження маневрування повітряних суден повітряним простором Словацької Республіки. Численні звернення обласної ради та облдержадміністрації впродовж 2015-16 років та січня-березня 2017 року до уряду та центральних органів виконавчої влади про необхідність підписання нової угоди між Україною та Словацькою Республікою не дали результату. І на сьогодні питання не врегульовано. У зв'язку з цим, із 6 червня 2016 року Закарпатська область, маючи аеропорт, залишилася без регулярного авіаційного сполучення зі столицею. Для збереження існування найзахіднішого аеропорту держави обласні обранці просять вплинути на ситуацію та доручити Міністерству інфраструктури України вжити заходів із зведення відновлення виконання польотів повітряних суден на аеродромі Ужгород за правилами польотів за приладами. Геннадій Москаль підписав розпорядження про благоустрій населених пунктів, згідно з яким райдержадміністраціям, міськвиконкомам та об'єднаним територіальним громадам доручено в суботу, 1 квітня, провести День благоустрію населених пунктів – Толоку. У рамках цієї акції по всій області будуть проводити належний санітарний стан населені пункти та прилеглі території, впорядковувати обеліски, кладовища, огорожі. Органам влади, місцевим громадам, установам та організаціям доручено взятися за ліквідацію стихійних сміттєзвалищ, очистити узбіччя та кювети вздовж доріг, оновити написи найменувань населених пунктів. Закарпатські кардіологи обговорили проблемні питання лікування гострого інфаркту міокарда під час науково-практичної конференції. Серцево-судинні захворювання залишаються головною причиною госпіталізації, інвалідизації та смертності населення як в Україні, так і у всьому світі. Один з найбільших чинників ризику серцево-судинних захворювань – підвищений артеріальний тиск. За словами головного лікаря обласного кардіологічного диспансеру Романа Соскиди, на артеріальну гіпертензію в області хворий кожен третій дорослий закарпатець. За останній рік зросла захворюваність на ішемічну хворобу серця, однак зменшилась кількість інфарктів. Показовим є те, що 325 пацієнтам, які захворіли на гострий інфаркт міокарду, проведено ургентне стенування коронарної артерії. Окрім підбиття підсумків роботи за минулий рік, фахівці вирішували й проблемні питання, серед яких оптимізація логістики та співпраця з екстреною допомогою і стаціонарами області. Адже при інфаркті міокарду час доставки пацієнта до медзакладу є вирішальним при наданні допомоги. І часто цей дорогоцінний час втрачається через причини, які не залежать від медиків.
Свячівська районна лікарня стала мобільніша. Завдяки закордонним меценатам та волонтерам у медзакладі з'явилась нова швидка. Автомобіль марки «Мерседес» подарували норвежці. Його планують переобладнати та перетворити на реанімобіль. Тему продовжить Сергій Фомін. У автомобільному парку Тячівської районної лікарні поповнення. У її розпорядження надійшла нова карета швидкої допомоги. Автомобіль сучасний і дуже потужний. Чого вартий лише 3-літровий двигун, а його оснащення дозволяє працювати у надскладних умовах. Та, як відомо, немає межі досконалості. Мікроавтобус планують ще дооснастити медичним устаткуванням. Потім дооснастимо, значить, відповідним обладнанням, яке потребується, і будемо його використовувати як реанімобіль для транспортування хворих на третій рівень надання медичної допомоги. Передусім, нова швидка дозволить безпечно транспортувати пацієнтів до медичних установ третинного рівня – обласну лікарню імені Новака та кардіологічний центр в Ужгороді. Там їм надаватимуть допомогу на найвищому рівні, якої вони, на жаль, не в змозі отримати в Тячеві. Думаю, таким чином вдасться не одне життя спасти, значить, що є саме цінне для людини – це життя. Варто було бачити обличчя колективу районної лікарні під час урочистої передачі швидкої. Радість і гордість за свій медичний заклад. Ось що читалося в очах лікарів. Приїхала нова швидка до Тячева аж із Норвегії. Сприяв цьому передусім Закарпатський благодійний фонд «Дім милосердя» під керівництвом Василя Фенчика та Валерія Валька. Наша задача, аби машина була там, де вкрай в першу чергу необхідно допомогу цієї машини. І ми прийняли тоді таке рішення, що ми віддаємо цю машину для району за те, що тут є тільки одна машина, і коли вона виїжджає на область чи, скажімо, на Мукачево, район стається оголений, і це дуже проблемно. Хоча реанімобіль до слова класу Євро-5 і став подарунком, над його розмитненням довелося попріти. Передусім, максимум зусиль, щоб медичний транспорт перейшов в розпорядження Тячівської районної лікарні, доклали голова районної державної адміністрації Василь Дем'янчук, начальник відділу охорони здоров'я райдержадміністрації Іван Фабріцій. Багато зусиль приходиться докладати, але є, дивлячись на цю матеріально-технічну базу, на цей парк, його треба покращувати, тому що жителі Тячівщини відчули те, що є якась зміна, те, що вони отримують дійсно своєчасне надання медичної допомоги, тому що, дивлячись з тими автомобілями, якими ми маємо, це, якщо виїхати на той виклик, це є дуже нереально, тому що це все старе, ламається і так далі. Як кажуть волонтери, реанімобіль такого класу у Тячівській районній лікарні перший, проте не останній. Вже майже рік на кордоні стоїть схожа швидка на базі автомобіля Volkswagen T5. Однак через бюрократичні перепони, які створює передусім наша держава, вона не може заступити на своє бойове чергування. Воловеччина ризикує залишитися без дошкільної освіти. Виною всьому брак фінансування. Може трапитись так, що вже через 2 місяці вихователі не матимуть заробітної платні. А за харчі для дітей нічим буде розраховуватись підрядниками. Проблему вивчав Сергій Фомін. З березня цього року дитячі садочки Воловеччини припинили свою роботу. На такий крок була змушена піти районна рада через те, що нічим платити персоналу та закупляти провізію для вихованців ДНЗ. Як наслідок, місцеві діти більше не отримують дошкільну освіту, а їх батьки переймаються питанням, куди прилаштувати свою малечу, аби не втратити роботу. З утриманнями садочків у нас у районі, на жаль, склалася не найкраща ситуація. Заробітна плата була закрита всього на 3 перших місяці, з січня по березень. І в березні, на початку цього місяця, повідомлені були працівники, що садочки припиняють свою роботу. Не лише в Воловці, а повністю по району. Проблеми з дошкільною освітою в Воловці не нові. Вони почали з'являтися ще 2 роки тому, коли опіку над дитсадками передали на баланс району, в розпорядженні якого, як виявилося, недостатньо коштів. Вихід почали шукати спільними зусиллями. В першу чергу звернулися до голів сільських та селищних рад із проханням віднайти гроші і врятувати ситуацію. На останній сесії, кілька днів тому назад, напевно, десь тиждень, депутати довго обдумовували те питання і вирішили все-таки спрямувати до районного бюджету на оплату заробітної плати працівникам наших 3 садочків на 2 місяці. То сума там більше 500 000. Фактично всі вільні залишки, які в нас були,
спрямовані на те, щоб садики працювали. Як каже заступник селищного голови, віддали останнє. А це означає, що селищу доведеться призупинити деякі проекти розвитку. Якісь роботи, ви розумієте, на тих півмільйона не будуть виконані по ремонту, там по санітарній очистці. Ну, вже будемо дивитися, як, щоб максимум виконати і не пострадала і сама селищна рада, так значно, сама громада. Ну, але садочки – то також наша громада. До проблем вже підключилася нещодавно створена у Воловці рада старішин, яка разом із місцевою владою шукає вихід із ситуації. Треба буде шукати шляхи. І якщо буде таке питання, будемо, як кажуть, сприяти, підключатися, вишуковувати, рекомендувати владі, що робити, для чого. Садочки потрібні, це однозначно. Садочки потрібні нам усім. Висновок один. Проблема серйозна і потребує негайного вирішення. Можливо, керівництву району вже час звернутися по допомогу в область. Майже 10 мільйонів саджанців головних лісоутворюючих порід цього року оселяться в закарпатських лісах. Вкрай стартувала щорічна акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». Традиції лісівників навесні садити дерева підтримують і вихованці шкільних лісництв, учні шкіл, а також представники влади та місцевих громад. Одні з перших розпочали весняні роботи в Великобичківському лісгоспі. Тут на ділянці площею гектар посадили 6 тисяч молодих дерев дуба, бука, клена, ясена, ялина та ялиці. Як проходила посадка, дивіться далі. Така весняна акція для школярів – справжнє свято. Підтримує традицію лісівників садити дерева молоді вже не вперше. Безпосередньо перед початком робіт – невеликий майстер-клас від фахівців. І робимо перший догляд. Близько біля класу, щоб затінити кореневу систему. Отак саджанець приблизно ми будемо висаджувати по рядах. Акція «Майбутнє лісу у твоїх руках» стартувала 21 березня і триватиме до 15 квітня. За словами лісівників, цього року планують посадити майже 10 мільйонів саджанців головних лісоутворюючих порід. Той афоризм, який звучить у народі, що «зрубав дерево, посади два», сьогодні він буде виглядати по-іншому. Зрубав дерево, посади 20. До лісопосадкових робіт в урочищі Божений на території Великобичківського держлісгоспу приступили групами, у кожної своя ділянка. Зараз умови для висадки оптимальні. Ґрунт у міру зволожений та збагачений необхідними поживними речовинами, каже головний лісівник області. Тому переконаний, усі дерева приживуться. Це бук звичайний, це, скажімо, основна лісоутворююча порода. Одна з основних лісоутворюючих пород, які є на Закарпатті. І це бук звичайний лісовий по латині фагус сульватика. Стандартний саджанець, дійсно стандартний, ми бачимо, що саджанець дуже якісний. Я більш ніж впевнений, що він прижиється. Скільки за своє життя посадив дерев, точну цифру не пригадає. Ну, складно сказати. Ну, але думаю, не один десяток тисяч. А от для Христини це дерево лише третє. Втім, дівчина вже добре розуміє, чому потрібно берегти ліс. Ми будемо легко дихати і нам буде майдобре, в першу чергу. Як правильно садити дерева, тут знають усі без винятку. Юні учасники акції кажуть, будуть ретельно охороняти ліс, котрий висадять власноруч. Кладу у ямку, потім глину зверху і затопчую файно, і прикриваю цим, би много було, якби, вологість була у рослин. Ділянка, що обрали для посадки, знаходиться на висоті понад 800 метрів над рівнем моря. Торік тут провели суцільну санітарну рубку. Вже роки за три ось на цій ділянці площею приблизно 1 гектар зазеленіє молодий ліс. Зараз тут на місці старих зрізаних дерев висаджують зовсім молоді саджанці. Ще років за 10-15 6 тисяч саджанців, що нині тут оселяться, підростуть настільки, що вже будуть давати тінь та рятувати туристів від спеки. Засаджують цю ділянку відповідно до проекту так само і визначають породи дерев. Тут є ареал бука, і тут був раніше бук, і тепер ми згідно лісорослинних умов садимо тут бук, мабуть. І зробимо мішаний склад лісових культур, вводимо сюди ялину звичайну, ялицю білу, клен явір і ясен звичайний. Будуть змішані насадження, вони більш стійкіші будуть до вітровалів, до буреломів, до сніголомів. Пні, які тут залишились після рубки, заважати росту молодих дерев не будуть. Навіть навпаки, кажуть лісівники. Вони являються додатковим джерелом поживних речовин. Вони будуть гнити з роками, гнити, розсипатися, розпадатися, і це буде як додаткове джерело живлення для наших цих саджанців сьогоднішніх.
Усі саджанці, котрі цьогоріч планують посадити в закарпатських лісах, виростили у розсадниках 20 держлісгоспів. За словами працівників підприємства, вже незабаром не залишиться жодної ділянки, де б не підростав молодий ліс. Якщо взяти площу Держлісфонду Закарпатської області, то у нас 700 тисяч гектарів, а суцільними руками ми рубаємо тільки 3131 гектар. Тобто, якщо взяти порівняти математику, то ми рубаємо менше суцільними рубками, як 0,5%. Ми не рубаємо навіть 1% суцільними рубками. Всі ділянки засаджуються. Нема ні одної ділянки, яка була зрубана прошлого року, щоб не була засаджена. На думку учасників акції, кожен, хто посадив у своєму житті хоч одне дерево власноруч, зробив свій неоцінений вклад у майбутнє нашої планети. Той, хто його посадив і хто приймав тут участь, то 100%, коли ця дитина виросте, вона не захоче його ламати, шкодити щось у лісі і так далі. У реабілітаційному центрі «Бурих ведмедів» Іван Папа Сеневир – новий мешканець. Тут оселився 400-кілограмовий Стефан із Хмельницького. Доля цього 17-річного самця, як і більшості клишунових спеціалізованого закладу, непроста. Спочатку він виступав у цирку, а згодом потрапив до зоопарку. Після поселення в реабілітаційному центрі на Закарпатті на Стефана чекає ветеринарний огляд, збалансоване харчування і поступова адаптація до напіввільних умов утримання. За живою екзотикою далеко їхати не потрібно. Її можна побачити у звичайній ужгородській кав'ярні. Виставку тварин організували тереоміста області, де представили біля 50 видів тварин. Більше дивіться у сюжеті. Це йонці. Це ханці. Вона хороша теж. Вона не шукає нічого. А була дуже незвичайна. Вона не пішла. Не бійся, я ж не лякаюся. Якщо пітон та пітон-альбінос для вас уже не екзотика, подивіться на їх сусідів. А тут варани, хамелеони, гекони, павуки і навіть летючі собаки. Останніх відносять до виду кажанів. У них гострий зір, вдень сплять, а довжина тіла може сягати до 40 сантиметрів. Виставку живої екзотики організували тераріумісти області. Щоб допомогти громадянам боротися зі своїми страхами перед деякими із тварин, розказати, як правильно за ними доглядати та виховати любов до природи. Тому виставка більше розрахована на маленьких відвідувачів, які, до речі, не із лякливих. На жаль, в нашому народі часто побутує дуже таке споживацьке ставлення. Ми знаємо про коньєри і так далі. А тут є цивілізоване ставлення і розуміння. Мало купити тварину, треба забезпечити її умови. Це живе, це не лялька. І тому тут є правильні якісь параметри по обладнанню, по розмірах тераріумів, співвідносних до розміру тварин, скажімо, умови, вологість, ультрафіолет, тепло і так далі. Це цілий набір. Якщо хтось хоче, ми тут з задоволенням розказуємо. А догляд за цими тваринами – це ціла історія і підхід безумовно індивідуальний. Був випадок, коли 3-метровий йончі вирішив проінспектувати вентиляцію. На щастя, звідти його вдалося врятувати. Наприклад, фельзуми, біля яких ми, вони п'ють тільки з роси, умовно кажучи. Вони не п'ють з поїлки, їм не можна поставити поїлку, їм треба зараз оприскати, вони тоді попиють капельки з листочків, зі скла. Змії, вони, навіть якщо великі, вони проникають в будь-які щілини, а там завдяки, скажімо так, в лапках робітникові, який обладнував той терарим, і він не поставив решітку на зовнішньому виході з вентиляції. І був казус, скажімо так. І це було найгіршою ситуацією в морози 20-градусні, коли були на вулиці. Виставка діє всього лічені дні, але тут уже є відвідувачі. І кожен приглянув для себе улюбленця. Знаєш, що це за? Так. А що це? Хамельон. Хамельон. Ти знаєш, що це такі ящерки? Так. Міняє цвіт. Це онук мій. І ми дуже, ну, дуже раді сюди прийти і подивитися. Тут дуже цікаві завжди виставки, замечательні. І дуже, дуже, дуже привітаються. В прошлом году тут була виставка, і взагалі так періодично ми сюди заходимо подивитися. Дуже цікаві. Бо я обожнюю цих всяких рептилій, жуків, павуків. Естетичне задоволення. Вони незвичні, не кожен день побачиш павуків, змій, да, якби в місті. Побачити виставку екзотичних тварин можна ще протягом 2 тижнів, але організатори не виключають, що продовжать цей термін, як це було минулого року. На сьогодні це вся інформація, вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Зустріч зими з весною, новий сезон. Старіші не радять, новий дорадчий орган, садочку бути, реорганізація школи. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Хай вам щастить. Побачимось незабаром.